«Укрпошта» стала першою поштою у світі, яка відкрила свій магазин у якості мерчанта на майданчику eBay. Українські марки стали символом супротиву нашої країни, і багато людей у всьому світі захотіло мати цю частинку історії. За ці 5 місяців ми відправили більше 5 тисяч замовлень на суму більше 200 тисяч доларів. Але не просто це зробили, а зробили, витримавши всі стандарти якості eBay і отримали топ-рейтед селер. Символ того, що державна поштова компанія може бути гнучкою, бізнес-орієнтованою і доставляти позитивний настрій у всі куточки світу завдяки співпраці з такою компанією, як eBay. Укрпошта довгий час була партнером eBay як логістичний оператор і навчала українських підприємств малого та середнього бізнесу, як же ж продавати на eBay по всьому світу. А зараз Укрпошта стала одним з багатьох продавців на eBay. Феномен Укрпошти полягає не тільки в тому, що ми перші в світі почали продавати марки онлайн за кордон, а й в тому, що ми почали це робити в розпал війни, яка прийшла в нашу країну. Спочатку повномасштабного вторгнення важко було усім. І тому ми в Укрпошті вирішили підтримати, підбадьорити і підняти моральний дух українців. І тому випустили марку «Руський воєнний корабль «Іди», яка стала першою в серії марок воєнного часу. Ця марка стала настільки популярною, що багато людей за межами України захотіли її придбати. І тому ми відкрили магазин на eBay. Тим паче, що з початку повномасштабної війни ми дуже швидко відновили міжнародну доставку. Перше замовлення ми отримали в той же день, коли відкрили магазин на eBay. І сьогодні ми відправляємо наші марки в багато країн світу, серед яких Німеччина, Канада, Британія і Китай. А третину всіх замовлень ми відправляємо в США. Для того, щоб відповідати високим стандартам якості eBay, ми всередині компанії контролюємо всі етапи. Пакування, відправку, обробку клієнтських звернень. Це дало нам можливість отримати 99% позитивних відгуків на eBay. Думаю, Укрпошта для великого системного бізнесу та й державних компаній може бути гарним прикладом, як продавати на міжнародних маркетплейсах. Ми щиро вдячні команді eBay, яка допомагала нам у відкритті магазину і супроводжує нас по сей день. Я дякую нашій команді, я дякую нашим хлопцям і дівчатам Збройних сил України, які наближають нашу перемогу, а завдяки перемозі ми зможемо і надалі доставляти радості у всі куточки світу. Слава Україні!